Вважаєте, що позбутися другого підборіддя та кругів під очима неможливо без операції? Так от, ці м'язи теж можна прокачати. Зазвичай операції з підтяжки обличчя коштують від 10 до 100 тисяч гривень. І зараз Саша покаже безопераційний метод, як підтягнути м'язи обличчя. І допоможе йому в цьому фітнес-тренер Анжеліка. Тобто реально можна це все зробити без чужого втручання. Це саме лучша альтернатива підтяжки лиця. От я ніколи нічого не робила. Наверно, видно, да, що тут все чітко. Тому що у Настюші тут вот немного є смазаність. Здесь, простите, да, жирок. Жирок. А вот этот уголочек, чем резче он очерченный, это вот именно молодость лица. Мне бы хотелось вот этот контур дочертить, и вот эту зону подбородка я бы хотела сделать более подтянутой. То есть, чтобы вот эти все селфи у Настюши выходили с первого дубля. Тож зараз 5 простих вправ, що допоможуть позбутись другого підборіддя, синців під очима та окреслять вилиці. Первое упражнение – закатай губу. Закатай губу? Да. До речі, саме вчасно. Скільки тобі, 20? В 20 років вже треба вчитися закатувати губу. Ну, ми закатуємо губу, улыбаясь, Настюша, уголочками рта. Для цього потрібна звичайна ватна паличка. Також підійде олівець, ручка або пензлик. І губками подкрученими, да? Завернутими фіксуємо паличку. Внутрь. На вперед. Поехали. Внутрь. Вперед. Глубже закатываем губу. Глубже. Угу. Сильнее. Я так жизнь скажу. Еще глубже, Настюша. Угу. Напрягаются мышцы шеи. А, шея. Потрогайте. И подъязычная. Важливо тримати кут підборіддя під 90 градусів і ховати зуби за губами та затримувати закатані губи на 3 секунди. Завдяки такій вправі окреслюються вилиці та підтягується шия. Следующее упражнение еротично, Настя. Беремо наверх і вниз. Чувствуємо, що працює. У мене болить аж все. Болить. Настя, буде кріпатура, якщо перший раз робиш. Якщо відчуваються м'язи, означає, вправа виконана правильно. Головне – діставати паличкою до підборіддя і до носа з великою амплітудою. І ця вправа прокачає м'язи шиї та вилиць. А тепер третя вправа. Ми немножечко кулачком давимо на підбородочок. І ми говоримо букву А і давимо підбородочком. У нас виходить така встречна волна. А ну, Настя, сконцентрируемся. Знизу тиснем кулаком, да, а сверху щелепо. Сверху, да. И что мы сейчас сделаем? Статику. Поехали. У нас такой хор трио, да? А ця вправа допоможе вам позбавитись другого підборіддя та прокачати м'язи шиї. Сделаем максимально твердым эту зону. Вот, наверное, вы сейчас увидите, если я напрягусь, вот, напряглись, я могу себе бить, у меня тут все твердо, везде все напряжено. И переходимо до наступної вправи. Значит, вот это закатай губу мы помним, да. Но мы закатываем, Саша, только нижнюю губу, да? Это база наша, да? И медленно вот задержимся и будем делать черпак. Задержались. Какой черпак? Саша, поехали. Улыбаемся при черпаке. Как я? Вот так, уголками рта. Ця вправа прокачає м'язи шиї, поліпшить роботу хребта та допоможе позбутися головного болю. І вправа номер 5. Для цього нам треба вот таке вот движение. Все, почалось понти. Эгегей, да, уже в конце. Понти. Уже, да. Значит, ребят, что мы делаем? У нас есть, оказывается, мы не знали, для чего, а теперь будем знать, да? Есть место для пальчика вот внутри глаза. Найдите такое вот мягенькое такое вот отверстие есть, да? И вот не растягивая кожу, вот срединная часть внешнего угла глазика. Нашли? Вот как будто глаз, пальчики сами туда просят. И слегка придавливаем. Мы делаем вид, что мы подсматриваем. У нас игра такая. Мы подсматриваем, зажмурились и расслабились. Така гра в піжмурки дозволяє прибрати напряги, круги під очима та дрібні мімічні зморшки. Дві тижні, кожен день робити вот этот наш комплекс, кожне упражнення по 3 рази. І через 2 тижні ми побачимо хороший результат.
Таким чином м'язи обличчя та шиї підкачаються і підтягнуть шкіру догори. І зовсім.